Рівненську підстанцію швидкої медичної допомоги виселяють з приміщення, що знаходиться на вулиці Фабрична. Нагадаємо, мета діяльності станції швидкої медичної допомоги – надання невідкладної медичної допомоги жителям міста. Для покращення роботи закладу та з метою максимального наближення допомоги населенню свого часу було створено 3 підстанції швидкої медичної допомоги, що знаходяться за адресами Котляревського 5, Макарова 3 та Фабрична 5А. Однак, зі слів головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги, один із підрозділів виселяють на вулицю. Є там такий житлово-будівельний кооператив «Венера», де, власне, нас хочуть звідти виселити. Нас діслали мені повідомлення про проведення. На якій підставі? А на підставі того, що ми не комерційна структура, ми не можемо платити якби по комерційним цінами, за комерційними цінами за оренду приміщення. У нас не прибуткова організація, а вони хочуть, ми тільки можемо відшкодовувати комунальні послуги. Вони хочуть, щоб там була якась комерційна структура, я так зрозумів, де там за оренду тих приміщень мали би мати кошти. Натомість голова ЖБК «Венера» Тетяна Андрійчук стверджує, що питання щодо розміщення швидкої в житловому будинку піднімається. Малося вже давно, однак реакції влади так і не дочекалися. Ситуація яка? Приміщення займає швидка допомога з 81-го року. На сьогодні вони вклали з нами договір позики, де передбачено договором цієї позики, що ми маємо 5-денний термін розірвати в односторонньому порядку цей договір, якщо нас не задовольняють ці певні умови. А умови нас не задовольняють в першу чергу тому, що договір укладений безоплатно. На сьогодні ми створили ОСББ, ми виходимо з ЖЕКа, ми є балансоутримувачем всього будинку, на сьогодні вже стаємо. І нам потрібні кошти, кошти для утеплення, кошти для заміни всіх труб, які сьогодні вийшли вже з ладу практично, тому що будинку 35 років. Ми звернулися до міського голови з пропозицією, щоб нам компенсували цю частину навіть при утепленні будинку, щоб за рахунок не наших пенсіонерів це має проводитись. Нам відмовили, сказали, що це не їхнє приміщення, це орендоване приміщення, і вони не мають права вкладати кошти в наше приміщення. Хоча орендують вони це приміщення з 81-го року, вони туди ні одної копійки не вклали, ремонту не робили. Зі слів головного лікаря екстреної медичної допомоги, закриття підстанції призведе не тільки до скорочення медпрацівників, але й матиме негативні наслідки для мешканців мікрорайону, які часто звертаються за безкоштовною невідкладною допомогою, як молоді батьки, так і люди пенсійного віку. Цей факт підтвердив і черговий лікар підстанції. Третя підстанція – це дуже напружена ділянка роботи. Сюди ходять, як до церкви, але кожного буднього дня. Влітку, осінню, незалежно від того, хомко мер міста чи якийсь інший трутень мер міста, немає значення. Головне, що вони до нас ходять. Ми місту потрібні. От на відміну від хомка. Хомка, якщо завтра не стане, ніхто не помітить. Він від'їде на місяць, на два, на рік. Ніхто не помітить, крім його, так би мовити, бізнес-оточення. А от якщо нас завтра не стане, хоча б підстанцію закриють на один день, один, однісінький, то це помітять всі мешканці мікрорайону. Самі ж мешканці мікрорайону Льонокомбінат задоволені наявністю чергової підстанції швидкої допомоги. Дуже вони тут потрібні, дуже. Тому що в цьому районі взагалі близько немає швидкої і дуже-дуже потрібно. Нам зручно, що сталося з дітками, якась нам пригода, там дитина побила ножку, там всі. Ми завжди звертаємося і нам допомагають. Думаю, що такі станції повинні бути в кожному районі нашого міста. Як зазначила Тетяна Андрійчук, мешканці будинку не бажають за власний кошт утримувати швидку допомогу мікрорайону, адже це державна структура, отож нею має опікуватися місцева влада. Тим часом 230 метрів квадратних зависли під питанням. Наталія Демедюк у ритмі подій.